Доброго мирного дня вам. Боси повинні бути. Анонс так і не зустрічав. Ні сьогодні, ні вчора. Або анонсу взагалі не було, або ніхто не виставив, що у нас там. Але, гадаю, боси повинні бути. По розкладу. На новій ще не було босів. Повинні бути боси. Вигадали ці пакети з приманками. Виглядає дуже гарно. Посилювачами. Але при цьому там тих посилювачів менше, ніж до цього було. Так, боси все-таки сьогодні. Ну, по-іншому не могло бути. До нас зайшов новий гравець. Женя, вітання, рейтинг 10. Звідки ти? З яких кланів? Які там приманки? Ліцензії в нас взагалі немає, не знаю як у вас, а в мене з ліцензіями повна халепа. Так, що у нас там за... Що це воно таке? Це щось додаткове нам зробили. З босами. Щось пов'язане з босами. Шалена банда якась. Дають медальку, дають перлини, значить завдання буде надскладне. На цей раз нам не дали лихоманку, є лихоманка. Запхали її хто зна куди. Вже хтось намолотив 124 тисячі. Забирати все гамузом. Наша спеціальна. Новий боса спіймано. До сих пір не виправили. Мортисія якось. Мені радили цих босів ловити не по одному, а всіх гамузом. Пробував і так, не зрозуміло, як що воно там рахує, як нараховує. Колись в нас була така спеціальна
вирішили йти по спеціальним. Яка гарна така. Ненажерка. От таке ненажерка. Власники гри. Ненажери. За що? Знайомий твій нікнейм. Звідкись тебе знаю. Що в нас у великому? Міфічно. Це ти зі мною вітався? Казав, що ми з вами граємо. Так, скоріше за все ти, бо у нас один клан. З вами ніколи не пересікався. Радий спілкуванню особистому. Будем знайомі. Ти мені побажав бажання, побажав удачі. Нам взаємно бажаю удачі і всього хорошого. До сих пір якась... то майстерня вдачі висить якась гедота. Великий джекпот такий. Так, а що там з босами? Я всі боси забрав. А що це таке? О, як це таке? Змінили нагороду за босів. Були такі хороші нагороди. І стали такі нікчемні абсолютно нагороди. Посилювачів добре, але ж приманок уже не дають. Навіть за це потрібно хто зна скільки. А скільки там я вже витратив? 139. Я витратив вже свою норму. Більше не можу витрачати. А вони вимагають ще. Як мінімум 100. Але то буде вже перевищення ліміту. Квесту немає в нас цей раз. Чомусь без квесту. Чергова маячня якась. Чергова абсолютна маячня. Підсовують нам, як завжди, самі непрокачані приманки. Кепсько у мене справи йдуть на цій локації, зовсім кепсько. Хоча потроху приманки прокачуються, але...
Оце вони дали, навіть за боси змінили нагороди. Тепер ті боси стали абсолютно некорисні. Та й раніше не завжди ті приманки випадали з тих босів, але все одно. Хоча б якийсь варіант був, щоб приманки з босів можна було взяти. Щоб випали з пакетів, а зараз... Кожного дня гравці перестають грати в цю гру. Кожного дня закидають цю гру. А власники гри і далі продовжують робити абсолютно все для того, щоб ще більше і більше гравців кидали цю гру. Три виклика потрібно взяти. Додатковий магазин. Щось я не зрозумів. Нам дають... то як завжди дають. А в мене думка прийшла. Додатково щось зробили. Можна додатково взяти 2 нагороди. Це ж потрібно таке прийшло. Щоб вони додатково щось краще зробили. Епічна 5. Міфічна 5. Нобу. Ноба. 69. Можна спробувати. «13 зірок буде? Так, 13 зірок є. Ще й суперзаряд, незвичайно. Інколи так спрацьовує досить непогано. Без причини. Сам по собі суперзаряд і незвичайно випадає. Непогані рекорди такі зайшли. Нарешті в човник щось додавалося. Це мій або чий? Мій? А що для мене? Човник. Окрас човника. Ну, спасибі. Дадуть виграти 2 поспіль. Ті ж самі приманки попадають. Добре, коли обидві приманки випадають. Ті, які потрібно в події. Менше поєдинків потрібно грати.
Ліцензія є на міфічну. Але дерево не прокачано. А все одно 13 зірок уже. 83 505. Вже 13 зірок. Навіть так. Настартував так, наче не дуже стартував і так досить наприкінці. Скільки золота дають за поєдинки, скільки раз? Гадав, там пару десятків разів дають, але так зіграв пару поєдинків. І таке відчуття дають за поєдинка 5 десь. Золото і більше не дають. Якісь короткі сьогодні виклики. Один короткий, другий подовший. Сидить монстр в засідці. Буде чекати, а потім буде перебивати на останніх секундах. Останній етап з босами. Сьомий, восьмий, дев'ятий. Цю подію зробили чисто під донатних гравців. Чисто донатні гравці. $819 вже і закрили. 48 хвилин від початку події і вже гравці одним пальцем закрили. Лихоманка ця посилювачу. Я не зрозумів, а чому не... 9 зарахувало, а здалося не зарахувало нічого. 9 з 50. Нема на що їх використовувати. Прийдеться палити просто так. Без причини прийдеться палити посилювачі, щоб зарахувало в лихоманку. Нікчемні нагороди сьогодні в битвах. Які тут сьогодні суперники будуть? Елітні якось так відносно швидко залітають сьогодні. Третя наживка.
Зараз той Джокер покаже, де раки зимують. Хоча не знаю, це той Джокер, не той. Є монстр під таким нікнеймом. Монстр з монстрів. Шостий рівень приманки. Гадаю, мені нема що там робити. Джокер показав не надрекорди, але в той же час 40 плюс. Це яка в нас? З подорожі приманка або нова приманка? Нова, здається, рідкісна, остання. Мала така. За що це мені так багато нападало? Почали нам знову давати ці пакетики. Давно їх не давали. Кенай. Кенай. Зараз напишу вам в чаті. Запишу відео, тоді відпишуся. Знову той самий попадає. Сомик. З іншого боку, можливо, і краще. Якийсь рекорд залетить. Цей також монстр. Постійний суперник. В чемпіонаті з ним, в викликах з ним. Немає серій в битвах, тому можна вибірково грати. Прийдеться зливати хто зна скільки посилювачів в ту лихоманку посилювачів. Нема куди їх зливати сьогодні. Може сьогодні риба дня буде. Притихли з тими рибами дня. Не дають вже нікому. Чому вони тільки ці дві приманки ганяють? Епічну і рідкісну. Знову той Джокер. Якщо друга буде рідкісна, з рідкісної нема мені що робити. Ще один монстр. Не зустрічався з ним, але видно і по аватарки, і по рекорду, що то якийсь такий цікавий гравець. А не показує нам? Не показує. Хотів на нього зайти подивитися. Не знаю той нікнейм. То скоріше за все 400 плюс рівень був. Дивлюся ті приманки, які були в подорожі.
подорож закінчується і починають давати ті приманки. Це так добре. Раніше в нас ці приманки з подорожі висіли, на них ніколи не давали приманки. Зараз хоча б щось падає. Вже якось можна. Стосовно штучного інтелекту в поєдинках. Логічна така, що це таке справа. Але в той же час, згадуючи, грав на 4-му рівні, гачки набивав в останній КП-11. Так там постійно зустрічаються суперники 100, 200, 300, 400 рівні з моїм 4-м рівнем. Тобто, штучний інтелект вже якось не дуже так себе показує. Якщо штучний інтелект підбирає суперників однакових, то чому, коли в мене 4-й рівень, підбираються... Що за висяк в грі? Зависло. Ще такого не було, щоб в битва зависло. Так що стосовно штучного інтелекту не зрозуміло. Скоріше за все, дійсно штучний інтелект, але якісь свої налаштування має. Так, що, змушений припиняти, бо це буде до безкінечності. Така. Хо.